твоя модель. Давайте все разом. Ты моя, моя. Еще раз. Я твоя, твоя, твоя. Сказала, что это наша остальная песня. Не знаю, вы видите с ними. Как вы скажете? Дивіться, в мене є оголошення, поки хлопці радяться. Працівники всесвітньої соціальної мережі Facebook підтримали Євромайдан. Вони виклали в мережу фото зі своєї штаб-квартири, де кожен працівник на фото тримає прапор України. І від знайомого з Кривого Рогу. У нас бюджетників, принаймні працівників освіти, точно, напрягають їхати на мітинг за регіони. Обіцяють по 450 гривень в день. Ставки ростуть. Тепер є одне оголошення таке. Дуже багато, до речі, я сьогодні навіть бачила новини, як хлопець сказав, каже, нас всіх зігнали, оцих, що прибирають вулиці. І двірник дає інтерв'ю, каже, я думав, що я їду допомагати Євромайдану. Але, каже, мене силою привезли на інший мітинг, каже, я тут бути не хочу. Оце по новинах показували. І ще, це жартівлива форма така. КМДА планує судитися з екстремістами Євромайдану, які наглим чином викрили комунальну власність міста сніг. Удалі ще раз, давай, зробимо. Так, і ще одне оголошення. Степан із Львова, твій батько чекає на тебе біля палатки козаків. Степан зі Львова, твій батько чекає на тебе біля палатки козаків. Все. Ну що, хлопці, давайте щось гарне, романтичне. Ну, нам сказали, що... Давайте щось гарне, романтичне. Подключаємося назад. Зараз ми зіграємо одну таку романтичну пісеньку. Вона наша. О, сподіваюся, ви її оціните. Поїхали. Дівчина сі, скажи, чи тобі до вподоби сипати сіль на вирваний орган. Я просто поклав тобі руки, віддай мені, чуєш, не можу терпіти. Образа і біль розірвав мої груди.
хто ти така. Полина щока, мої відчуття. Все нормально, і так мало бути. Хочеться друзів просити, засуньте подалі своїх відчуття. Дякую всім. З вами був гурт Радіо Африка. Я думаю, ми ще вернемося. Слава Україні!
нас дуже гарна була романтична пісня. Молодці, молодці. Так, я хочу запросити, до нас вийшли дуже гарні люди, які приїхали. Вони зараз вам скажуть. Я хотіла сказати такі оголошення. Дивіться, пише: Варшава разом з Майданом. Вже їдемо до вас. Слава Україні! Так що привітаємо Варшаву. Варшава! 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 Так, і це ще не все. Дивіться, значить, є пропозиція, дівчинка одна надіслала. Я не знаю, чи таке можна читати потім, щоб мені не пришили справу за такі слова. Бо в нас в Україні ці суди, що в нас працюють, то вони вміло шьють. Нитками вишивають. Давайте їм дамо, хай вишиванки повишивають. Так, хай свої... Значить, зараз, секундочку, загубила. У мене 1500 смс-ок за цей час. Так, десь вона загубилася, але я мушу це зачитати. І хай потім мені не говорять, що я тут підстрікала людей на якісь справи. Перевірка зв'язку, скажіть, будь ласка, як ви мене зараз чуєте? Щоб ви розуміли. Пишуть, Русланочка, оголосіть, будь ласка, хай люди не платять податки. Давайте. Якщо ви мене добре чуєте, то напишіть, будь ласка, плюс. Щоб в них в бюджеті не було грошей. Пропонує дівчинка не платити податки. Так. Давайте, ви представляєтеся і говоріть. Ми є студенти американські і українські, які прийшли вам сказати, що діаспора стає з вами в солідарності. Ми представники Euromaidan Journalist Collective, знайдете нас на Facebook, і хочемо передати поцілункам нашим мамам, які про нас дуже переживають зараз. Але від діаспори кажемо вам слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я Адріана з міста Кливленд, Огайо. Я Юліан. Приїхав з далекого Шикаго. Хочу вам дати знати, що з вами стоїть Нью-Йорк, Кливленд, Шикаго, Торонто, Вінніпек, Лос-Анджелес. Весь український народ з вами стоїть по цілому світі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Боже, вона така щаслива, аж труситься, слухайте, люди, добре. То ми вже тут стоїмо і вже звикли, а люди приходять до Майдану доторкнутися до землі і зарядитися. Дякуємо! Дякуємо! Бачите, почули всіх, кого ми просили, вони взяли квитки і прилетіли сюди до нас. Я вам хочу сказати, що це не 2 копійки коштує. Я ще раз хочу зробити оголошення. Завтра о 9-й годині в актовому залі будинку профспілок тут відбудеться Рада Майдану для замовлення перепусток прохання до громадських організацій Майдану, громадських активістів Майдану завчасно передати свої дані на сцену. От сюди передавайте на сцену свої дані. Дякую. Дев'ята ранку. От достоїмо до 9-ї ранку, я прямо зі сцени піду зустрічати всіх, хто запишеться там. А знаєте, що я хочу? Я хочу зараз з вами знову іміджовий ролик України зняти. Знімаю такі коротенькі кліпи. До речі, тут дуже багато ходить камер і кінорежисери, вони постійно знімають. І я пропоную вивчити одну фразу, яка дуже-дуже просто звучить. Welcome to Ukraine. Welcome to Ukraine. Зробимо. Це є запрошення до всіх, хто зараз дивиться в прямій трансляції. І це дуже багато людей англомовних, які не розуміють жодного слова. А ми так робимо. Та? І як ми зробимо? Який вам рух подобається? Welcome to Ukraine. Може, просто будемо махати руками і так запрошувати. Добре? Просто тако беремо руку і говоримо. Welcome to Ukraine.
Welcome to Ukraine. Welcome to Ukraine. А тепер зробимо це організовано. А всі, хто мали камери, ще раз приготувалися. І ми просто 5 разів з вами скажемо Welcome to Ukraine, добре? 3, 4. Welcome to Ukraine. Це я дуже-дуже дякую, і я думаю, що всі зняли, і всі, хто почули зараз це, зараз вони відреагують, і ми тим самим підсилимо наш Майдан. Мені дуже подобається запрошувати чим більше людей на Майдан. Я думаю, що скоро це стане світово популярне і дуже відоме місце, як символ, що треба приїхати і допомогти людям відстояти свої права. Слава Україні! Маємо гітариста. Ходіть сюди, грайте. Ні, ви там можете бути, але що вам треба для того, щоб грати? Так, мікрофон, давай. Добрий день, або добра ніч. Слава Україні! Добре. Мабуть, мені потрібно передати привіт з міста Черкаси. І я гадаю, якщо тут Черкаси є, то, мабуть, мене пам'ятаю. Володимир Тетченко. Але зараз у мене друга фамілія. Вибачайте. Зовіть мене просто Володя. Добре, відкрий мені камери, щоб я бачив, зараз інтерв'ю буде знімати. Освітлення хай шукає. А я на сцені підробляю всім. Дістичменом, звукорежисером. Зараз на хвилинку зникне звук, я потім його під'єднаю знову, тому чекайте, поки що без звуку.
А зараз у нас відбудеться декілька інтерв'ю з цікавими людьми. Всі дзвонимо на 9.1.1. Чутно? Чутно чи не чутно? І такого ритмі... Панове, я хочу представити нашу чарівну молоду діаспору. Ці хлопці, дівчата приїхали з Америки. Я хочу в них запитати, що ви тут відчуваєте, як ви це сприймаєте, що тут відбувається? У нас тільки дуже легко бачити тут енергії і патріотизм, яким ми в діаспорі дуже тримаємо. І ми з вами в солідарності стоїмо. І ми так маємо таке саме відчуття за війну, самостійну і живу Україну. Це дійсно одна з найзворушливих моментів мого життя. Другий момент був, коли вперше присів на українську землю, а другий – це Євромайдан. Це просто слова не можуть пояснити, як я вражений. Я дуже надзвичайно задоволений тут бути, тут допомогти і представляти закордонних українців. А як в діаспорі сприймає, що тут відбувається? Тобто, що діаспора хоче побажати нам? Ми прийшли, по-перше, подати точну інформацію діаспорі. Діаспора хоче знати, як вони можуть допомогти і що тут справді діється. Бо ми хочемо з вами тут бути. І багато з нас не мають просто можливості тут бути. А ті, що можуть, прийшли нас представити. Ми хочемо, щоб ви знали, що ми з вами, навіть коли географічно, не можемо. Я вчора співала, не знаю. Дякую вам дуже. Я рада, що ви приїхали сюди. Я знаю, що не дуже дешево сюди дістатися. Я думаю, що вам тут сподобається. Ми раді вас вітати, тому що у вас чарівна мова. Ви українці, як би не було в діаспорі ще десь. Тому ми вас раді вітати. Дякуємо за вам, за вашу підтримку. Це нас дуже надихає. Дякую вам. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Це наші ліхтарики. І просять завжди, щоб очолити знімати. Капішони знімайте, хлопці. Богдан! Богдана! Де Стела, де всі ліхтарики піднімаємо? Красиво, щоб всі з нами по всьому світу так само співали, виконували гімн. Вибирали прапор України і підтримували нас. Ми відчуваємо цю підтримку. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує їм, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і по
кажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. І не вимикаючи, не вимикаємо, тільки сховали ліхтарики. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І найкращий час, як завжди, молитися. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам всього, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі люди на Майдані! Коли ми подивимося так на події, які відбуваються тут, серед нас, на цьому Майдані, у столиці нашої України, то ми побачимо, що серед нас є така дуже добра, мила, родинна, дуже тепла атмосфера. Нас переповнюють добрі почуття миру, радості, любові. І коли я дивлюся і спостерігаю за тим, що ми тут переживаємо спільно з вами, я наводжу таку аналогію. Був такий момент, коли в час перебування Ісуса Христа на землі Христос разом зі своїми апостолами піднявся на гору Тавор. І саме там, на горі Тавор, відбулася така особлива подія. Христос показав себе своїм учням і апостолам у своїй славі. Він преобразився перед ними. І що сказали учні і апостоли Ісуса Христа, коли побачили Його у повноті Його слави? Сказали одну просту річ. Господи, добре нам тут бути. І я сьогодні хочу запитати вас, тисячі людей, які стоїте на цьому Майдані, де серед нас є мир, радість, добро в серцях, неймовірна атмосфера доброти і любові. Чи добре нам тут бути? Чи добре всім нам тут бути? Чи добре всім нам тут бути? Я хочу також на завершення, перед тим, як ми ще заспіваємо для вас кілька пісень, хочу подякувати тим людям, які сьогодні забезпечили нам, що ми тут, на цій площі, не стоїмо голодними. Є багато людей, які працюють для того, щоб приготувати для нас їжу. В різних місцях Києва, чи вони її готують вдома, чи вони її готують по церквах, чи готують на Майдані, волонтери, друзі. І я хочу, щоб ми всі спільно, цим, хто дбає про нас, щоб ми не були голодними і мали силу стояти тут, сказали всі разом,
Дякуємо! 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 А зараз ми хочемо для вас заспівати кілька українських пісень. Але я би хотів, щоб не лише ми співали, але щоб наш Майдан спільно з вами співав. Це пісні, які ви всі знаєте, це пісні, які є в ваших серцях. Це пісні, які знає Львів, Тернопіль, Франківськ, Коломия, Київ і багато інших міст, які є тут присутніми на цій площі. Тому я хочу зараз, щоб наш Київ, наша Україна почула ці пісні, які ми спільно з вами будемо співати на цьому Майдані. Тут перед вами будуть співати семінаристи Львівської духовної семінарії, які мали нагоду в кількості понад 100 осіб перейти через цей український Майдан. Тому я думаю, що це нагода, щоб ми спільно з вами зараз заспівали. Там, де є любов,
Я знову з вами. Питання, побажання, пропозиції буду радий відповісти на ваші повідомлення. Кого зникає картинка, перезавантажуйте сторінку.